складається лише рефейлення. А справа у фланці – ремонтажний театр. Настроєний на тому місці, де був перший зимній дворець Петра Первого. Чому отримали названня «Зимня канавка». На місці дворця була обнаружена переконструкція ермітажного здання. Зараз ми з вами їх увидимо. Смотрите, справа впереди – це вона ще раз від мобілізова стіни. Видимо, кусочок фасаду жовтого цвіта і два окошечка вони другим, з більш мелкою розстекловкою. Все, що осталось від зимнього дворця, в якому в 1725 році скончався великий імператор. Познакомитися з дворцем можна на екскурсії. В ермітажному театрі знаходиться музей «Зимній дворець Петра Первого». Між ермітажними зданнями знаходиться ермітажний мост. Самий перший кам'яний мост Петербурга. Пройдя по якому ми видимо широкі простори ріки Неви. Смоки балі, це і вона. Ми вийшли з вами в саму широку частину Неви в черті міста, яка називається Петропавловський розлив. Звісно, вона має ширину більше кілометра, тому що розділяється тут на два рукава – Большого і Малого Дніпра. Причина, що є тут по всьому стороні, це зліва в Тернопільській. Ми виступаємо ще частину, називаємо